Дніпропетровським воркаутерам немає рівних у світі. Другий рік поспіль наші вуличні спортсмени займають перші місця на міжнародному чемпіонаті. Безкоштовні тренування у звичайних міських дворах дозволяють хлопцям та дівчатам підтримувати хорошу фізичну форму та ще й виборювати золоті медалі. Євген займається спортом з дитинства. 6 років тому він побачив, що витворяють на турніках хлопці, та одразу ж загорівся бажанням повторити це. Важка праця над собою та наполегливі тренування Євгену вже є чим пишатися. Зі столиці Латвії, де нещодавно пройшов міжнародний чемпіонат з воркауту, він приїхав із золотою медаллю. Це було дуже здорово, весело, цікаво. Участвували 23 країни, 33 учасника. От України туди поїхали 3 чоловіка, один з них був я, і також один із Харкова, Євгеній Козир, і із Полтави, Віталій Шавкопляс. Цей вуличний спорт не тільки для хлопців. 11-річна Дарина прийшла сюди рік тому. Дівчина просто побачила відео в інтернеті і сказала батькові, що теж так хоче. Мені це подобалось і вирішила це спробувати на собі, і мені потім це дуже... понравилось. Я вирішила займатися вже серйозно. Воркаутери зізнаються, єдине, що їм потрібно, це свіже повітря та бажання займатися спортом. І жодних фінансових витрат. Тренування абсолютно безкоштовні, а таких майданчиків по всій Україні стає все більше. Розвиття інфраструктури спортивних площадок – це дуже важливо, тому що ребята виходять на вулицю, во двор, да? І що їм робити? Куди вони йдуть? Вони йдуть на лавочку, п'ють пиво, курять, йдуть на ігрові автомати або ще куди, правильно? Тому що їм нечим зайнятися. Вуличний фітнес зародився в США наприкінці 20-го століття. Тоді це був протест проти дорогих залів, тренування в яких влітає в копійчину. Тепер воркаут – це модний рух і для української молоді у тому числі. Самі спортсмени кажуть, завдяки вправам і з власною вагою розвивають силу та міць прямо посеред вулиці. Та й тренування просто неба не схожі одне на одне. Наталія Магда, Сергій Кочет. Деталі.